від цього ворога мали захист від всіх цього ворожої кулі, мали захист споживаючи, мали міцне здоров'я. Господи Боже, благослови, освяти ці паски і цю їду для наших воїнів в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляюсь ваше ім'я. Ця пожива, що нас підійшла до місця призначення, і наші воїни спожитували ці святі страви, і через святі страви Господь їх охороняв і зберігав ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дякую. Дякую.